Привіт, друзі, всім! З вами канал Мороз Лайф. Ну що, сьогодні вийшов на двір провести не прямий ефір, звичайно, але записати відео про умови праці в Чехії. Всі ви багато знаєте про ці умови, хто зараз знаходиться особливо в Чехії, вже стикався зі змінами праці, працювали або працюєте на багатьох роботах по Чехії, вони всі різні, звичайно. То всі ви знаєте, в принципі, про ці умови праці, але я сьогодні детальніше на декількох умовах залишусь, так сказати, розкажу про них більше, поділюся своєю думкою, що чекати, що не чекати від цих умов праці. Тож, перед тим, як я почну, не забудьте підписатися на наш канал, хто цього не зробив. Також не забудьте підтримати це та наші інші відео своїми пальцями догори. Я починаю. Як ви вже бачите, я тут уже сівся з листочком, записав свої думки, тож буду з цього листочка, точніше на цей листочок підглядати і розказувати про умови праці. Можливо, це відео, звичайно, нікому нічого нового не відкриє, а можливо, людям, які тільки збираються їхати, тому що є багато людей, які хочуть приїхати, але не знають, на що звернути увагу, на які умови праці дивитися і так далі. Тож, думаю, це відео допоможе багатьом. Перший пункт основний, коли завжди викидається якась вакансія і в нашій групі в Телеграмі, якщо хто не в курсі, у нас є група в Телеграмі з різними вакансіями, з різноманітними новинами, які пов'язані з Чехією. Так ось, перший пункт, на який, як правило, 99% людей звертає увагу, це гроші. Тобто зарплата. І, звичайно, чим більше зарплата, чим більше оплата на годину, тим краще. Але тут треба розуміти дуже багато моментів і нюансів, чому така зарплата, з чого вона складається і так далі. Так ось, коли ви бачите, наприклад, зарплату на даний момент, беремо, звичайно, 23-й рік і беремо в основному автозаводи, підприємства, які виробляють деталі для автомобілів. Ну, беремо їх, плюс можемо там взяти деякі склади. Не беремо зараз спеціалізації якісь конкретні, а опираємося на ці варіанти, тому що дуже багато людей приїжджає саме на ці підприємства, тому що там дуже багато не вистачає людей. Тож, коли ви бачите зарплату, наприклад, там 150-140 рун на годину, в наших групах я стараюся писати це чистого, звичайно, а в деякі, не буду вже про них говорити, інші варіанти вакансій, які розписують інші агентства, посередники і так далі, там вони можуть багато заманювати цими варіантами, і 200 корун давати, і 220, і так далі. Але 150 корун на годину, це, в принципі, дивіться, це середня зарплата зараз по Чехії. Чому? Тому що мінімалка в Чехії зараз, в 23-му році, складає 17 500 корун. Це грубого. Приблизно це 106 крон чистого, плюс-мінус, десь так. А середня ж, як я сказав, 140-150 корун на годину, при нормі в 165 годин. Тобто це стандарт по Чехії, 165 годин, в принципі, як і по Євросоюзу. Тому люди, коли їдуть сюди, в Чехію, вони, звичайно, хочуть деякі багато годин, щоб, наприклад, там 150 помножити, наприклад, на 300, отримати 45 тисяч корун зарплати за місяць. Я вам так скажу, це є, але цього дуже мало, тому що, і ще раз повторюсь, норма годин, як правило, на всіх підприємствах, автозаводах, складах складає 165 годин. Це стандарт. І в середньому так, якщо працювати з зарплатою 140-150 корун, то вийде плюс-мінус зарплата десь в районі 1000 євро. Це до 25 тисяч крон. Але дивіться, коли людина приїжджає, в основному зараз великий потік людей з України, біженці від війни, ви не знаєте мови, у вас немає ніяких навичок. Деякі приїжджають навіть із поганою дисципліною, але ви вимагаєте відразу великі гроші. Так не буває. Ще є один пункт, коли на даний момент дали людям, які тікають від війни, тобто біженцям з України, вільний ринок праці. Я зразу кажу, я не заздрю цьому, у мене інша ситуація, і ті, хто з робочими картами, мене зрозуміють.
Ми міняємо постійно, якщо міняємо роботу, то ми повинні це сповіщати в МВД Чехії, тобто в ААМП, в поліцію. У вас ситуація інша у тих людей, хто приїхав з України під час війни. Ви можете міняти роботу, як хочете. І тому вже за цей період, за ці півтора роки, що деякі люди тут знаходяться, у роботодавців вже є якесь поняття того, хто приїжджає і хто як працює. Тому що дуже багато людей вже поміняли роботи. Звичайно, багато факторів також може грати ролі, багато нюансів може також бути. Це пов'язано із житлом, із агентурами, із роботодавцями, із нормами. Але про це все будемо говорити. Це умови праці. І тоді, коли ви приїжджаєте на якісь умови і погоджуєтеся їх прийняти, то ви повинні, як правило, тут відпрацювати якийсь термін. Ну, так думає роботодавець в Чехії. Наприклад, я, якщо прийшов на якусь роботу і, наприклад, мені не сподобалася ця робота, то я повинен відпрацювати 2 місяці. І так, в принципі, всі люди, які приїхали до війни, наприклад, по робочим картам, то вони повинні відпрацювати. Люди ж, які зараз приїхали по біженській візі, так сказати, які отримали візу тимчасового захисту Чехії, можуть міняти роботу день в день. Тобто мені не сподобалось, до побачення, я пішов на іншу роботу. Ну, як, в принципі, чехи. Але чехи також відпрацьовують 2 місяці. Ну, в залежності такі, також по домовленості з роботодавцем. На це звертайте увагу. І коли люди на даний момент з України, не треба зараз думати, що я вам зараз наговарюю щось там, що я на вас тут жаліюся. Ні, це факти, реальні факти, які є зараз в Чехії і які я отримую також від роботодавців, чому їм не подобається, коли люди без знання мови, наприклад, нічого не розуміють, приїжджають і роблять ось такі ось діла. Так що така ось ситуація. Йдемо далі. Далі в нас графік. Графік в Чехії, як правило, на таких підприємствах, про які ми зараз говоримо, це автовиробництво, склади, можливо, якісь там комбінати. Це, як правило, трьохзмінний. Трьохзмінний провоз – це 3 зміни по 8 годин. Ранні, відполедні і нічні. Або 2 по 12. 2 зміни по 12 годин. Це денна зміна 12 годин і нічна зміна 12 годин. Як правило, там з 6 до 6 вона починається, але в кожних підприємствах по-різному. Може там з 7 до 7 там, і так далі. Праця взагалі йде в Чехії, як правило, нон-стоп, тобто 24/7. Тому що ніхто не буде підлаштовуватися під вас, під ваші звички. Хочете ви працювати нічні, не хочете працювати нічні. Так, є виробництва, де немає нічних. Наприклад, я це обов'язково пишу в наших вакансіях, які ми викидаємо, що це підприємство працює без нічних, тобто лише в 2 зміни, наприклад. Жертвувати виробництвом ніякий роботодавець не буде, тому що вони залежать від замовника. Якщо замовнику потрібні якісь там деталі дуже-дуже швидко, то вони будуть робити, як правило, 3-змінний провоз. Тож до цього, друзі, треба відразу звикнути і зрозуміти, що Чехія, та й не тільки Чехія, і багато країн Європейського Союзу працюють так. В Україні також є нічні зміни, і ви про це знаєте. Якщо, звичайно, ви приїхали, наприклад, там якимось продавцем працювали, директором, там ще якимись вакансіями, на яких ніколи не було нічних змін, то, звичайно, для вас це буде, так сказати, не дуже прийнятно, тому що ви ніколи не працювали на нічних змінах. Я також не працював в Україні на нічних змінах, але тут запрацював. Працюю, ніяких проблем в цьому немає. Кажуть, що це проблеми зі здоров'ям будуть. Да, я не сперечаюсь з цим, можливо, і будуть. Вони, можливо, вже є і безсоння якесь, і багато інших нюансів, моментів. Але факт залишається фактом. Ми знаходимося зараз в Чехії, нас ці умови влаштовують. Кого не влаштовують, ну тоді дивіться і шукайте варіанти, де не буде нічних змін, тобто ті підприємства, які будуть працювати в 2 зміни. Вони також є. Є також підприємства, які працюють просто в 1 зміну. Але це залежить також від виробника, що він виробляє. Якщо це не автодеталі, наприклад, про які ми зараз розмовляємо, або не склади, то там, можливо, буде тільки робота в 1 зміну. Це все також на вас. Дивіться, вибирайте ті варіанти. І відразу, якщо вам кажуть 3-змінний провоз, то ви повинні розуміти, що там буде нічна зміна. Тож перед тим, як обирати варіанти,
роботи і дивитися, обов'язково звертайте на це увагу. Наступний пункт – це виробництво або процеси. В Чехії дуже багато підприємств. Про це ви і так, в принципі, вже знаєте, хто знаходиться тут, хто знаходиться не тут. Це і автозаводи, і склади, і поліграфічні підприємства, комбінати, м'ясокомбінати і так далі. Всюди різні процеси. Абсолютно. Від звичайної монотонної роботи на конвеєрі, наприклад, до різноманітної біганини – по виконанню норм. Я вам так скажу, друзі, от багато виникає питань і задають мені в Вайбері, пишуть, як вибирають там якусь собі працю. Є норми? Так, норми завжди є. Норми всюди є. На будь-якому підприємстві є норми. Десь вони можуть бути великі, десь вони можуть бути малі. Десь, можливо, є норми, але ламається часто строй або лінки. І тому ці норми не виконуються. І тому це виробництво починає працювати надгодини. Тобто це прес часи, тому що їм треба робити норму за місяць. Тобто є норма на день, є норма на місяць і так далі. Це так само, як я робив продавцем, і були норми на день, тобто план. Виторгу, скільки треба було наторгувати за день. Все те саме. Тож норми й будуть. Тому що це показник, без якого не може існувати жодне виробництво. Розумієте? Які це норми? От коли людина ні разу не працювала, наприклад, на виробництві і питає, а які норми? Ну, і що вам дасть ця цифра, скажіть мені. Ну, скажу я, наприклад, якщо ми це, наприклад, візьмемо якийсь автозавод, норма там 400 деталей на за зміну. Що ця цифра вам дасть? 400 деталей. Це ж не особисто вам зробити 400 деталей, розумієте? Це через вас пройде цих 400 деталей. Це основна запчастина, яка складається із багатьох елементів. І ви, якщо це буде конвеєрна лінка, то ви будете в цьому елементі, розумієте? І все. Це, наприклад, для виконання якоїсь роботи потрібно 20 людей, щоб зробити цю норму. Це вже вам все на місці пояснить куратор або містер з виробництва. Але не треба питати, які є норми. Ну, це треба реально пробувати і розуміти, потягнете ви це чи не потягнете. Так, є такі моменти, коли виробництва, а точніше люди на тому виробництві завишають норми. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб просто та людина або той містер дістав собі якусь премію. Є такі моменти, це факт. От. І я впевнений, багато з вас, хто зараз дивиться наші відео, підтвердить мої слова. І якщо хочете, напишіть, будь ласка, в коментарях, є це чи не є. Правду я кажу чи неправду. Тож, друзі, норми будуть по-любому. Але я ж ще раз скажу, все залежить також від виробництва, як воно налаштовано, як воно працює. Тому що дуже багато є моментів, коли, наприклад, немає запчастин. І від цього потім може просто не бути роботи. І ну, це все якби пов'язано між собою. І від цього також може бути те, що ви просто будете сидіти вдома, а виробництво не буде їхати. І, звичайно, це якби не дуже добре, тому що ви, наприклад, погодились на якісь умови, але ці умови не виконуються, тому що немає якихось запчастин. І це все якби дуже-дуже-дуже сильно пов'язано. Тож, друзі, ось, в принципі, основні моменти, основні умови, їх ще дуже багато, звичайно. Якщо конкретніше стикатися з якимось виробництвом, стикатися з якимось підприємством і розбирати його повністю, це можна не закінчитися дуже швидко. Але давайте підсумуємо висновок. Ну, якщо реально хочеться великої зарплати, то перше, треба дуже швидко навчатися. Друге, треба вчити мову. Так як ви знаходитеся в Чехії, то чеська мова тут потрібна. Це легша вам комунікація з людьми, які вам дають якісь норми, плани і потребують від вас якихось знань, або аби настроїти, наприклад, якусь там лінку, строй і так далі. І від цього ж, звичайно, буде залежати і ваша зарплата, тому що росте кваліфікація. Третє, адаптуватися, не боятися роботи. При першій же можливості не міняти роботу. Звичайно, якщо вас там прям дискримінують,
і з вас там здіваються, можна так сказати, то так, цього терпіти не треба. Треба вирішувати це питання з вашим начальством. Якщо воно не йде на вирішення цієї проблеми, то, звичайно, тікати з цієї роботи. Четвертий пункт якраз стосується цих моментів – бути стресостійким. Не треба відразу з пилу, з жару відповідати на своїй мові, посилати всіх на три веселих букви і так далі. Треба розуміти причину. Для того, щоб розуміти цю причину, треба вивчити мову. Ну, як розумієте, все це пов'язано між собою, щоб розуміти, що від вас хочуть, чому у вас там, наприклад, щось не виходить. Ну, а також розібратися в собі. Це, чи хочете ви це робити, чи не хочете ви це робити. Можливо, це залежить реально від вас, і ви там просто собі спізнюєтесь, наприклад, постійно, на якісь там 5-10 хвилин. Ходите на перекури дуже часто, є й такі моменти. Спілкуєтесь по телефону або користуєтесь телефоном, де на підприємствах взагалі не можна користуватися телефонами. Не на всіх, звичайно, але дуже багато підприємств забороняють це робити. І, як правило, це все кажуть ще на перших вступних поговорах, тобто на співбесідах, що не можна те робити друге, третє. Ну, а дівчата, хлопці знімають відео в тіктоки, викладують все, і, в принципі, все нормально. Ну, тому що якось отак ось виходить. Не зрозуміли, можливо, комунікація погана і так далі. Тобто самі себе заривають в яму. Також наступний пункт – старатися стати цінним співробітником. Цінним співробітником, звичайно, по своїй роботі. Бути кваліфікованим, навчатися, працювати, виконувати сумлінно свої обов'язки – це головні якості цінного співробітника. Ну і наостанок, якщо ви хочете отримувати більші гроші за свою працю, це отримати спеціальність. Можливо, її отримати, в принципі, і в Чехії. Якщо ви там виконуєте якусь роботу, навчаєтесь і хочете продовжувати цю працю, то це отримати спеціальність. Якщо у вас спеціальність вже є в Україні, то ви можете це підтвердити своїм дипломом і йти на більш оплачуємі вакансії. Ну, при цьому, звичайно, треба знати, знову ж таки, мову. Тобто це все замкнутий круг, всі ці моменти пов'язані між собою. І я знаю вже людей, багато людей, які пробивають собі шлях, які за півтора роки тут знаходження в Чехії, вже попробували собі шлях, підтверджували свої дипломи, вивчили мову, не так сильно прям супер, але розуміють і можуть комунікувати зі своїм начальством. І начальство їх бачить, що вони хочуть, що вони можуть, і дають їм можливість кар'єрного росту. Тож, друзі, все це реально. Так що ось, в принципі, такі основні умови праці і мої думки з цього приводу, на які я хотів звернути вашу увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, пальці догори. Не забувайте також ділитися вашими думками в коментарях під цим та іншими відео. Сьогодні в мене все. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!